Charity Shop – це магазин, що допомагає позбутися накопичених речей і утилізувати їх із користю. Виручені кошти спрямовуються на благодійні цілі. Один із найперших благодійних магазинів відкрився у 1899 році у Великобританії. Після Другої світової війни Charity Shop'ів стало значно більше. Почали з'являтися в Німеччині, Ірландії, Нідерландах, Гонконгу. Відкрився свій Charity Shop і у Миколаєві. Ініціатор соціального проєкту Альона Радкогло. 7 років вона очолює благодійний фонд «Соняшник». Цьогоріч вирішила взяти до уваги досвід іноземних колег. Просіть, просто дайте нам, навіть на лікарства, на лічення дітей. Ми вже це переросли. Спочатку відгукнулися друзі та знайомі. Мы где-то за 2 недели до открытия начали сбор, и 15 марта у нас, в принципе, был ассортимент «приходите, покупайте». И с тех пор, ну, каждый день нам кто-то что-то приносит. Charity Shop допомагає людям з невеликим достатком купувати хороші і якісні речі зі значною знижкою. Здані в благодійний магазин речі – це найдоступніший спосіб допомогти іншим. Ми даємо вторую життя вещам. За небольшие деньги люди у нас покупают, носят с удовольствием, а на эти деньги мы помогаем детям. Організатори приймають все. Тут можна знайти і брендові товари. Діє лише одне правило. Нам негде стирать, а вещи нужно продавать в хорошем виде. То есть вещь должны купить, чтобы наша идея, да, благотворительная стала работать. У нас есть некоторые неоцененные вещи. Ваша цена, то есть вот за сколько человек хочет купить, столько купит. Речі, що не продалися, віддають безкоштовно тим, кому вони потрібні. Із деяких планують зв'язати килимки у готель для тварин. І їм хорошо, і нам как бы это определённая прибыль, і мастер-клас, то есть дітей ми розвиваємо, чого там учимо. 2 рази на місяць по суботам відбуваються благодійні майстер-класи – малювання, розпис імбирних пряників. У них активно беруть участь діти з інвалідністю. Щоб вони відвлеклись, соціалізація, щоб у них відбувалося, це дуже важливо. Часто Charity Shop плутають із секонд-хендом. Кто-то заходит, ой, это ж у вас или секонд-хенд, или что? Нет, и видно, что он, все, он готов уйти. Но ты ему говоришь, что это благотворительный магазин, что, что прибыль пойдет на благотворительность, все, он остановился. Он давай уже смотри, он, я свои вещи принесу, а что у вас можно купить? Он хоть мелочь, да, но он уже приобретет, то есть он осознанно это делает. Благодійний магазин бере кошти тільки на функціонування. Ми платимо аренду, ми платимо електричество, да, коли ми гладимо ці речі. Ми платимо налоги, нас ніхто не освобождає від налогів. І от що залишається прибиллю, да, от цей от остаток, він весь йде на благотворительність. Не завжди у людей є гроші, але є зайві речі. Тож долучайтеся до соціального проєкту. Разом надамо допомогу тим, кому вона потрібна.